Я шукав собі якісь деталі на вагу на продаж, і мені до уваги потрапив цей лот, який коштував 170 гривень. Там було, десь дві жменькі деталей, візуально в дуже гарному стані, та продавець зазначив, що вони оригінальні. Тому я вирішив їх купити. Ось перша партія деталей. Подивіться. У нас тут є крила різного розміру, великі, середні, маленькі. Та тут у нас є ось такий хвіст. Друга партія деталей. Що у нас тут є? Піни. Ось такі гумові деталі. Колеса бачу. Жовті елементи. Багато, дуже багато деталей. Важніші з вас, я думаю, вже догадались, що це за набір. А саме це 42044. Це літак. Такий набір в мене вже є в колекції, повністю комплектний, тому я вирішив, що цей набір можна буде продати. А ось це вже другий набір. Це перший пакетик. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас тут є теж крила, білі детали. У нас тут є поршні для двигуна. О, їх два штуки. Напевно, тут буде і сам двигун. Різна, велика кількість білих конекторів. О, навіть отака, дивіться, цікава пластинка є. Це Lego 40, це 17-й рік. Це якийсь набір з ювілейної серії. І четвертий та останній пакет деталей. Це другий пакет деталей для другого набору. Дивіться, ось у нас тут двигун. У нас є шестерні, великі, маленькі. У нас є дуже велика кількість пінів, колеса, кермо навіть. Що тут у нас ще є цікавого? Інші частини для двигуна. Дуже багато всього цікавого. І ось такий вийшов перший варіант зібраного вертольота. Він мені дуже подобається, він реально крутий, тому що у нас є двигун з рухомими поршнями. Він з'єднаний з головним пропелером та заднім. Дивіться, все воно крутиться, все воно вертиться. Але є ще й цікава така штука. Тут можна управляти рулем. Це дуже прикольний набір, подивіться. І він мені обійшовся 85 гривень. В практично новому ідеальному стані. Ось так виглядає альтернативна модель з цього набору. З цікавого тут ми маємо двигун, який крутить пропелер. Колеса стоять під дуже дивним кутом, але певно так задумано. Є водійське місце, є кермо та навіть колесо попереду.